COVID-19 не відступає. За направленням лікаря, для деяких пацієнтів слід проводити обстеження на комп'ютерному томографі. На такому об'ємному знімку лікарі мають змогу побачити, чи легені пацієнта уражені. І на основі цього призначити необхідне лікування чи госпіталізацію. Медики кажуть, комп'ютерні томографи перевантажені через велику кількість хворих на ковід. На даний час найбільш таким, медичний термін є патогномонічним признаком, є зміна так званої паренхіми легень. Тобто легеня не має таку структуру, яка повинна бути в нормі, вона змінена. Громадська організація «Рівне разом» та її лідер Віктор Шакирзян передали 500 направлень для КТ для обласного клінічно-лікувального діагностичного центру імені Віктора Поліщука. Їх отримають ті, кому таке обстеження буде найпотрібнішим. Направлення буде дійсне упродовж півроку, і зробити КТ необхідного органу можна буде в діагностичному центрі. Ми приїхали з тою метою, щоб придбати сьогодні 500 сертифікатів таких. Вони не є подарункові, це є, скоріш, направлення на променеву діагностику легень, для того, що, оскільки сьогодні люди, які не мають можливості фінансово піти і зробити томографію, тому саме для рівнян, мало забезпечених, ми сьогодні посприяли і хочемо, щоб все-таки люди у нас були здорові, і ми намагаємося дбати про здоров'я саме рівнян. Коронавірусна інфекція, на жаль, уражає велику кількість людей. Точна діагностика і ефективне лікування може зберегти людське життя.